У третю суботу травня в Україні відзначають День Європи. В нашій державі це свято було започатковано у 2003 році, згідно указу президента України. Бо ще тоді в країні був намічений стратегічний курс на європейську інтеграцію. З цієї нагоди 11 травня відбулися заходи в Мелітополі та Мелітопольському районі. Так, на Мелітопольській площі Перемоги урочисто підняли прапори України та Європейського Союзу. А очільники міста і району у своїх промовах наголосили, що найближча перспектива безвізу з країнами Європи є своєрідним визнанням нашої держави. Дуже важливим є те, що євроінтеграція – це не тільки політична воля президента України, парламенту, уряду, це передусім свідоме прагнення українців, в тому числі підтверджено під час Революції Гідності. Шановні друзі, я переконаний, що Україна буде достойним партнером, достойною країною у родині європейських народів. Це символ того, що Україна сьогодні признана повноцінним членом великої європейської сім'ї. Безвіз для нас – це не тільки відсутствие границь і ограничення в путешествии. Безвіз – це підтвердження стремление Украины к европейским демократическим ценностям. Это наш с вами выбор, и я уверен, что украинцы станут достойным народом, представленным в Большом Европейском Союзе. Цього ж дня в Костянтинівському НВО номер 1 Таврія школярі провели захід, присвячений Дню Європи. Учнів привітав голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул та зосередив їх увагу на основних європейських цінностях. Головне надбання – це людина, це рівні права для всіх людей, незалежно від статусу, рівня забезпеченості, національності, кольору шкіри. Всі люди мають бути рівними, і це головне. Я щиро вітаю вас з цим святом. І впевнений, що разом в європейській родині наша країна, наша Україна буде тільки квітнути, буде краще і міцніше. А педагоги зазначили, що це свято є черговим приводом для вивчення історії інших народів Європи. Третій рік поспіль наш навчальний заклад за наказом Міністерства освіти і науки України в тісній співпраці разом з НВК номер 16, ліцеєм «Творчість», екоцентру і Малої академії наук міста Мелітополя працюють за проєктом щодо інтеркультурного виховання. Багато цікавого, багато незвіданого пізнали наші діти і наші вчителі. Попереду ще велика плідна робота, тож залучаємося до європейської спільноти. Дні Європи в Україні – це прекрасна можливість дізнатися найцікавіше про Європейський Союз та його відносини з Україною, познайомитися з культурою європейських народів, зустрітися з цікавими людьми та отримати по-справжньому незабутні враження. Відзначення цього свята в Україні – це важливий крок у зміцненні самоідентифікації України як європейської держави, причетної до традицій і цінностей Європи. Під час заходу учні демонстрували національні танці різних народів, співали українських пісень та зазначали, що пишаються своєю країною, яка є частиною європейської спільноти.